Всім привітики! Сьогодні ми будемо з вами грати в Майнкрафт. А саме ми будемо з вами будувати новорічні споруди. У нас є 3 види льоду. Це простий лід, синій лід і спресований лід. Нам знадобиться саме простий лід, тому що, мені здається, він найкраще ковзає. Будемо робити каток. Беремо лопату і викопуємо територію. Отаке своєрідне озерце, а тепер будемо заповнювати його льодом. Ось таким. Зробимо йому контури із кам'яної цегли. Ось так. Тепер нарешті можна все нам льодом. До речі, я їх чергую. З вами огорожу. Якось так. Так у нас поки що виходить. Тепер ми засадимо деревами. У нас є хвойне дерево. Як я розумію, це або ялина, або сосна. І все це ми так засаджуємо, а потім виростимо його. Тепер тільки виростити. Тільки треба день. Тепер ми будемо вкривати це все снігом. Тепер прикрашаємо снігом верхівки дерев. Тепер ми трішечки додамо освітлення сюди за допомогою таких от ліхтариків. Звісно, спершу потрібно перевірити, чи від них не тане лід. Як я бачу, здається, ні. Хай поки тут постоїть. А освітлювати ми будемо ось таким чином. Ну і можна ще отак. А тепер, відповідно, нам потрібно додати сюди мешканців цього міні-лісу. І зараз ще будуть в нас гірлянди і прикраси на ялинку. Я думаю, ви неодноразово бачили, що із скла роблять прикраси на ялинку. Тому у нас вони також будуть. Ось така в мене гірлянда вийшла. Тепер я позву своїх жителів, щоб вони теж покатались разом зі мною. І все. Уже в нас заходить сонце. І я зібрала кілька жителів і будемо зараз з ними кататися. А на цьому відео я закінчую. Всі бувайте!